Цього не пригадую, я на тому не фіксувала ніколи уваги, але ну, час від часу нагадують. Тако, як в товаристві вже тривалий час посидять, там 15-20 хвилин поспівають, а потім знову ще щось смачне подадуть, і вони з'їдять. А потім кажуть, слухай, а чого ти так подібна на течір? Я кажу, не знаю, мабуть, вона десь в моєму родоводі вплилася. Гени розповсюджуються по крові. Крові батьків, вони, я не можу сказати, що її батьки мали якесь спілкування з моїми, трудно сказати. Ну, але схожість є. Ну, я не можу, не маю чим. ДНК у кожної людини своя. Ну і характер також схожий. І характер, очевидно, так виробляється. Бачите, характер матусі моєї був дуже принциповий і дуже вимогливий до мене, бо вона знала, що, по-перше, вона лишилась, я 5 років мала, як батько загинув. А мати лишилася сама, вона мала вийти з того положення, бо ж післявоєнний період, крім голоду і холоду, були ще інші проблеми. І вдягнути треба було дитину, і до школи післати, і так далі. І в нас в домі було так, якщо мама сказала, я повинна була виконати. Якщо я не виконала, я повинна пояснити, чому я не виконала. І якщо там серйозна причина, то одна справа. Якщо не серйозна, то значить тепер зробиш вдвійні. І таким чином буде таке виховання, вимогливо ставлення до дитини, це дуже корисно, я вважаю. І, мабуть, тому я зуміла щось зробити в цьому житті завдяки мамі, завдяки Всевишньому, який турбується мною і посилає мені оті ідеї, які я маю впроваджувати. Я мушу йому віддячити за те, що я на цьому світі живу, і Богу дякувати ще не каліцтво не привела мене до каліцтва.